Питання щодо власності на ділянку поблизу Івано-Франківського міського озера, де ведеться будівництво фірмою «Вамбут», фахівці визнали законним на користь забудовника. Саме такі підсумки роботи першого засідання тимчасової контрольної комісії. Відповідно до вимог Земельного кодексу, статті 120 Земельного кодексу, а також до вимог Цивільного кодексу України, має право на відведення земельної ділянки під вказане незавершене будівництво, яке необхідне для обслуговування вказаного будинку. Тому, якщо ми говоримо про те, чи він має право на відведення земельної ділянки, то так, під вказане незавершене будівництво є всі підстави відводити земельну ділянку, оскільки є зареєстроване незавершене будівництво. Таку ж позицію підтримав і начальник управління земельних відносин Кирило Обладан. Як об'єкт цивільних прав земельна ділянка 1,8 гектара вже є сформована, а поділ її на ті чи інші частини здійснюється на підставі на підставі клопотання та надання відповідного рішення як виконавчим комітетом та міською радою, зокрема. Таке правове рішення в активістів викликало обурення та безліч запитань. Ви маєте говорити людям правду, а не маніпулювати навколо цієї правди чи неправди, розумієте? Якщо ви є забудівники, ви поєднали бізнес, політику, і сьогодні ви ще стоїте там, чи навіть громадським активістом, бо ви вже отут в оточенні нас розказуєте там від імені громади Івано-Франківська, то ви маєте людям говорити правду. Проте власник ділянки, до якої прикута така увага громадськості, Микола Ковальчук, запевняє, що він не хоче конфліктувати і готовий до діалогу. Ми ділимо цілому земельну ділянку на дві частини. Одну з частин, яку зразу ж пропонуємо на одному і тому самому засіданні сесії двома рішеннями перевести, тому що вона є не під тим цільовим призначенням, щоб закріпити зміну під сквер. Ну, щоб потім уже просто не було можливості далі використовувати її під інші. Микола Ковальчук також вкотре підтвердив намір щодо створення новітнього скверу біля забудови за власний кошт. На наступне засідання депутати та активісти планують запросити провідних архітекторів міста для детальнішого обговорення наболілого питання.